Друзі, вас вітає Українське агентство нерухомості Realtor 3D в сонячній Іспанії. Ми знаходимося в центральній частині міста Ганді. Потім ми вийдемо з квартири, я покажу вам, де ми знаходимося. Дуже гарне місце розташування. Отже, квартира. Ця квартира коштує лише 95 тисяч і тут 116 метрів квадратних. Це в нас така вітальня. Дуже гарно, затишно, відремонтовано. Покажу вам вхідну зону. Простора вітальня. Дивіться, які вікна. Далі розташована столова зона. Тут у нас 3 спальні і 2 санузли. Це перший санузел, просторий, з віконечком. Маємо в ось такі шафи вздовж всього коридору. Квартира дуже світла, біленька. Зараз покажу вам спальні. Перша спальня. Вбудована шафа, все дуже-дуже біленьке, світленьке. Можна буде освіжити колір стін, а так, в принципі, не потребує жодних капіталовкладень. Це друга спальня. Тут маємо кондиціонер. З цієї спальні маємо вхід в другий санвузол. І ось така гардеробна кімната. Третя спальня, найменша. Дуже світла, затишна квартира. І покажу вам кухню. Кухня також біленька. Акуратна, красива кухня. З кухні маємо ще ось такий господарчий блок. Отже, друзі, квартира 95 тисяч, тут 116 метрів квадратних. Квартира абсолютно не потребує капіталовкладень. Дуже гарне місце розташування. Чекаємо на ваші повідомлення. Друзі, від'їзд нашого будинку. Також шахайний, світленький, маємо ліфт. Квартира знаходиться на першому поверсі. Ось така вулиця. І це зовній будинок. А ось тут уже центр міста. Друзі, хотіла показати вам ближче. Ось наш будинок, де чоловік стоїть у рожевій футболці. Це наш іспанський друг. Ось річка. І за річкою вже аютаменто. Тут пішохідний міст. Тому тут не шумно, затишно. Дивіться, які квіти. І ось цей міст, це вже центральна вулиця нашого міста. Центральна. Hey! So hey! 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 Hey!